Царице Небесна, радуйся, алілуя. Вища духовна семінарія Святого Йосифа у Львові Брюховичах гостинно відчинила двері для хлопців, які роздумують над своїм покликанням до священства. Від 21 до 23 квітня вихователі і семінаристи семінарії проводили уже вчетверте зустріч під назвою «Стань семінаристом на 3 дні». До участі зголосилося 9 юнаків віком від 16 років із різних парафій Львівської архідіецезії. Міністранти з Тернополя, Івано-Франківська, Перемишлян, Яричева, Земної води та Рудок мали нагоду прожити 3 дні як семінаристи. Ранній підйом, молитви і медитації над Божим Словом, праця та інші обов'язки, а також відпочинок і святі меси. Кожен учасник мав за собою закріпленого ангела-охоронця, когось із семінаристів, хто все показував і розповідав, ділився своїм досвідом і супроводжував гостя впродовж цих днів. Щороку після такої зустрічі хтось із учасників вступає до семінарії завдяки досвіду, здобутому впродовж цих днів, а також можливості особисто побачити життя семінаристів зсередини. Я думав, що вони чуть-чуть більше сну мають. Ну, мені приємно, тому що тут є графік, тут є, а тут є дисципліна. Тож туди все так якби розписано, там по хвилинам. Особисто я насправді сюди їхав для того, щоб швидше поговорити з Богом, щоб запитатися в нього, чого він насправді від мене хоче, щоб могти з ним, знаєте, так мати час таких роздумів та таких медитацій з ним, щоб розуміти і мати такий час спокою, щоб поговорити з ним. І вдається? І мені вдається, так, мені подобається насправді, і я його слухаю зараз, нехай він мені щось говорить. В цьому році до нас завітало 9 хлопців з різних парафій, з різних населених пунктів. Є хлопці з Тернополя, з Івано-Франківська, з Рудок, Новий Яричів, Зимна Вода, ну, переважно з околиць Львова, і так само двоє, один з Тернопільської області і один з Івано-Франківської області. Ну, загалом, на мій погляд, хлопці переживають з таким великим ентузіазмом. Бачу в їхніх очах таку цікавість. Більшість із них справді хотіли побачити закулісся семінарійного життя. Натомість, скільки з них справді має намір вступити в семінарію, то це вже час покаже, адже це не тільки наша справа, але й Божа справа. Хтось, напевно, тішиться. Були такі, да, що їм було от приємно, цікаво, вони під враженням. Де для когось вже вкотре він перебуває в нас на цій акції «Стань семінаристом на 3 дні». Ось, тому вони тільки поповнюють свій досвід. Я